знищення кримської ППО окупанти втратили ще одну систему на 1,2 мільярди доларів. Арбітражний позов у суд, як Україна відстоюватиме інтереси своїх аграріїв. Та справа Степанова. ВАКС заочно арештував ковідного міністра охорони здоров'я. Головні новини 14 вересня. За мить в ефірі 33-го телеканалу. У студії Наталка Бахамент. $1,2 мільярди злетіли в повітря. СБУ разом із військово-морськими силами України провела спецоперацію біля тимчасово окупованої Євпаторії. Знищили російську систему ППО «Тріумф». Спочатку безпілотниками пошкодили радіолокаційну систему, а потім двома ракетами «Нептун» вдарили по С-300 та С-400. І насправді приємні новини із фронту повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. На Бахмутському напрямку ми рухаємося уперед. На північному флангу ворог намагається відбити втрачені позиції, а на південному ми успішно просуваємося. Основні бої тривають в районі Андріївки, Курдюмівки, Кріщіївки. А в нас там гарні новини. Андріївка наша. Нарешті визнали злочинцем у Європарламенті, оголосили президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка співучасником російських терористичних дій. Закликали Міжнародний кримінальний суд видати ордер на арешт незаконного очільника нашої країни-сусідки через викрадення понад 2000 українських дітей і ще низку лиходійств. Зокрема, від розпалювання ненависті та участі у ворожій антиукраїнській пропаганді до прямої підтримки армії окупантів. Сам ордер на арешт, він буде діяти у всіх країнах Європарламенту, але і Великій Британії теж, не дивлячись на те, що після Брекситу вона вийшла з країни Євросоюзу. Чому? Тому що в Великій Британії ініціюється окремий судовий процес, окрема доказова база проти Лукашенка, саме стосовно військових злочинів, які перераховані в резолюції теж, і крім того, ті, які ще були до того, тобто це і міжнародне викрадення дітей, те, що Лукашенко називає оздоровленням дітей, по суті, це є викрадення, всі інші злочини, і тому всі країни ці будуть, дійсно, цей арешт там буде діяти. Дуже важливо не тільки сам ордер на арешт, а взагалі визнання Лукашенка міжнародним терористом. Чому? Тому що це означає, що ті країни, які раніше з ними мали якісь фінансові угоди, тепер будуть побоюватися взагалі будь-які поставки здійснювати, тому що це фактично буде означати фінансування країни-терористу. І на міжнародному рівні це теж є кримінальне каране діяння. Ну, власне, сам Міжнародний кримінальний суд відкрив у Києві польовий офіс. І він стане найбільшим представництвом суду за межами Гааги. Офіс зосередиться на розслідуванні усіх доказів воєнних злочинів росіян. Про це повідомили прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан і генпрокурор України Андрій Костін на брифінгу, який, власне, нині і провели. Працюватимуть над продовольчим питанням. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш у Нью-Йорку збирається обговорити відновлення зернової угоди із президентом України Володимиром Зеленським, турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом та главою російського міністерства закордонних справ Сергієм Лавровим. Бо ж Путін не виїзний. Якщо ми хочемо майбутнього миру та процвітання, заснованого на справедливості та солідарності, лідери несуть особливу відповідальність за досягнення компромісу в розробці нашого спільного майбутнього для нашого загального блага. І наступний тиждень у Нью-Йорку – це те, з чого почати. Я прийму президента Зеленського, я прийму президента Ердогана, я прийму міністра Лаврова. І очевидно, що це питання буде на столі наших дискусій. Тому я не буду говорити оптиміст чи песиміст. Єдине, у чому ви можете бути впевнені, це те, що я залишаюся рішучим. Годинник цокає. У Брюсселі не ухвалили рішення про продовження заборони на ввезення українського зерна після 15 вересня у Польщу, Угорщину, Румунію, Словаччину та Болгарію. До слова, остання не планує блокувати експорт нашого збіжжя за умови компенсації від ЄС. А от решта наших країн-сусідок вперто стоять на своєму, мовляв, українська агропродукція нашкодить місцевим виробникам. Тему продовжить моя колега. Хоч бери, ворожи на кавовій гущі, чи продовжить заборону на українське зерно у Польщі, Угорщині, Румунії, Словаччині та Болгарії – незрозуміло. Напередодні у Брюсселі згоди не дійшли. У контексті цього засідання комісія повідомила, що поки що не ухвалено рішення щодо превентивних заходів, поетапне скасування яких заплановано на 15 вересня 2023 року. У будь-якому разі платформа продовжить регулярно зустрічатися і стежити за імпортом зерна з України. Політологи ж зазначають, нині Києву потрібно робити дипломатичні кроки, задіювати механізми ЄС та роботу зі Світовою організацією торгівлі. Як тиск на нас, але ми до цього готові.
Ну, ми маємо розуміти, що польській владі треба, ну, скажімо так, всередині витримати тих популістів. Треба задіювати всі механізми, всі можливості, дипломатичні ресурси. Але я не бачу, відверто, не бачу зараз, насправді, якихось рішень. До слова, термін дії заборони закінчується 15 вересня. Проте Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія і Словаччина попросять Європейський Союз продовжити блокаду. Про це заявив міністр сільського господарства Угорщини Іштван Надь. Зустріч нібито запланували у Варшаві на наступний тиждень. 5 центральноєвропейських членів ЄС спільно проситимуть ЄС у середу продовжити заборону на імпорт українського зерна після крайнього терміну 15 вересня, щоб уникнути серйозних збоїв на ринку, повідомив Reuters міністр сільського господарства Угорщини. За словами логістів України, потрібно домовлятися із першоджерелом проблеми, а це польські фермери. Ці бізнесмени, вони також впливові. І аби ми з ними розмовляли предметно, наприклад, бізнесмени, ви построїли, а ми можемо вам забезпечити рік, два, три навантаження ваших інфраструктур. Але ви повинні зараз щось зробити. І їх голос може бути почутим. Значний вплив на продовження заборони чинить політичний процес у Польщі. Що є сьогодні такий виборчий процес в Польщі. Польща політично дуже давить на Єврокомісію в цьому питанні. Для поляків це дуже важливе рішення в контексті провладної їхньої партії, враховуючи, що в електорат сільський аграрний – це близько 18%, а між провладною партією і опозиційними силами зменшується, відповідно, скажімо так, відставалість. І тому для них дуже важливо, що все ж таки було заборонено. Якщо ні, то вони вже, в принципі, сказали, що будуть іти на одноосібні заборони української продукції. Сніжана Мазур, Станіслав Романюк. Новини. 33-й телеканал. Застрахований врожай, більше коштів в Україні презентували нову грантову програму для малого і середнього бізнесу саме в агросекторі. Українські фермери та сільськогосподарські підприємства зможуть отримати пільгові банківські кредити під гарантії охорони майбутнього врожаю. Загальна сума бюджету більш як півмільярда гривень, і гроші надає USAID. Суть цього гранту не для того, щоб універсально отримала грант, а для того, щоб наші агровиробники отримали фінансування, яке дозволить їм застрахувати свій майбутній врожай, але не просто застрахувати, а ще й додатково отримати фінансування, доступне фінансування в банку, щоб отримати кредит для того, щоб змогти зробити посівну кампанію та кампанію збору врожаю. Чому це важливо? Як я казав, агровиробники – це постійно працюють в межах касового розриву між затратами і доходами. Саме розумний спосіб їх покрити – це кредитування. На сьогодні, щоб отримати кредитування в банку, як правило, потрібна застава. Але в агровиробника не так багато майна для застави. Основне його майно – це, власне, і є майбутній врожай. Тому, скажімо так, беручи участь в цій програмі, дрібний середній агровиробник, завдяки тому, що він страхує майбутній врожай, і у випадку, якщо в майбутньому, що станеться з його врожаєм, його ризики покриті, він може звернутися до банку і отримати те фінансування, якого раніше він не міг би отримати, не маючи застави. Максима Степанова заочно арештували. Відповідне рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд України. Екс-міністра підозрюють у привласненні і легалізації коштів держпідприємства «Поліграфкомбінат», яке він очолював 2013-го. За даними слідства, Степанову вдалося нагріти 450 мільйонів гривень. У 2013 році директор державного підприємства «Поліграфічний комбінат Україна» через підставних осіб в Естонії придбав компанію «Прокладку». Надалі організував схему закупівлі матеріалів для виготовлення бланків документів через підконтрольну компанію. При постачанні матеріалів для поліграфкомбінату через посередника ціни на продукцію збільшувались у 4-6 разів від початкових. Екс-директор, знаючи про повільну реакцію влади, бажаючи отримувати гроші і після звільнення з посади, придумав додаткову гарантію. А саме на підконтрольну компанію запатентував право інтелектуальної власності на імплантовані захисні елементи, що використовуються в українських паспортах. Проте вже на початку 2022 року Кабмін підтримав ініціативу НАБУ і змінив технічні вимоги,
та зображення захисних елементів українських документів, що надало можливість позбавитись залежності від результатів інтелектуальної праці екс-керівника поліграфкомбінату. Для стійкості валютного ринку Національний банк України знизив облікову ставку із 22 до 20%. Про це нині на брифінгу заявив голова НБО Андрій Пишний. За його словами, такий крок підтримає відновлення економіки та не створюватиме загроз для макрофінансової стабільності. Зокрема, знизить до 35% частку залишку строкових депозитів фізичних осіб, які враховуються під час розрахунку ліміту вкладень банків у тримісячні депозитні сертифікати. Це посилить стимули для банків надалі конкурувати за вкладників і нарощувати портфелі строкових депозитів. Відповідні зміни діятимуть з 18 вересня. Надалі передбачається продовження циклу зниження облікової ставки. Його реалізація буде узгоджуватися з необхідністю підтримання привабливості гривневих активів як передумови для стійкості валютного ринку та сталого зниження інфляції. Водночас, враховуючи значну невизначеність та високі ризики, пов'язані з війною, НБУ діятиме обережно. І крім того, НБУ збирається відійти від фіксованого курсу долара після того, як півтора року його тримали на рівні 36-56 гривень. І якраз в регуляторі кажуть про те, що будуть переходити до більш гнучкого курсу, і коли зможуть, коли умови, власне, дозволять. І тоді ринковий курс зможе як послаблюватися, так само і укріплюватися. Будемо слідкувати за цією темою далі детальніше. Розширюють міжнародні можливості. Укрзалізниця прагне до євроінтеграції. Головний фокус на роботі з закордонним ринком та залученням фінансової допомоги. І вже вдалося масштабувати сполучення із Польщею. У планах запуск потягів до Чехії та Литви. Дуже активно працюємо над фіналізацією закону про залізничний транспорт, який є необхідним для того, щоб продовжити активний рух до Європейського Союзу. Драфт закону вже майже на фінальній стадії, опрацьовується разом з профільним комітетом. Далі це питання прийняття закону і вже питання безпосередньо анбандлінгу. Тут можуть бути, скажімо так, деякі моменти, оскільки Укрзалізниця, модель роботи Укрзалізниці є дещо відмінною від європейської моделі. На сьогодні європейська модель орієнтована на модель Deutsche Bahn. Тому ми зараз активно працюємо з партнерами в Брюсселі питання того, як зробити анбандлінг максимально ефективним для того, щоб зберегти високу динаміку функціонування компанії і виконати всі європейські вимоги для доступу до залізничного ринку. За відвагу і мужність, працю тих, хто першими прибуває на місце трагедії, ліквідовує масштабні пожежі і стоїть на варті життя людей, високо оцінили нині у Хмельницькому. До професійного дня рятувальників їх нагородили почесними грамотами, відзнаками і подарунками. І на урочистій церемонії побувала й моя колега. За відповідальну роботу гідні нагороди. У Хмельницькому привітали та відзначили працівників ДСНС з нагоди професійного свята. Сектору безпілотних систем та робототехніки вручили важливий подарунок – 300-й «Матрікс». Це дасть змогу нашим підрозділам проводити моніторинг пожеж в екосистемах, знаходити приховані осередки горіння торфовищ, до прикладу, тому що вони знають, горять під землею, а за допомогою тепловізійної камери можна це виявити. Може робити на великих висотах, тобто обладнаний далекоміром, можна використати в багатьох випадках. За вислугу років троє рятувальників отримали службове житло. Ключі від квартир урочисто вручили ДСНСівцям і їхнім сім'ям. Царук Олександр Олександрович має вислугу в МНС України 28 років. Тобто цей подарунок, ця квартира, це якби достойна відзнака і довго очікувана. Пан Дмитро також отримав відзнаку за службу, хоча у професії лише 4 роки. Завжди привабливали, якби з дитинства багато тато, ветеран служби, і щось вирішив спробувати себе ще
якби в ролі рятувальника. Професія якби специфічна. У нас немає такого слова, як втома. Загалом 25 рятувальників отримали нагороди. Шестеро відзначили державними, двох із них посмертно. Майже 2000 працівників вручили почесні грамоти і подарунки від органів влади й силових структур. Завтра під час сесії Хмельницької міської ради ми будемо голосувати рішення, яке ми голосуємо один раз в рік. Напередодні Дня міста ми завжди присвоюємо звання почесних громадян нашої громади. Завтра ми будемо голосувати таке рішення по 128 наших земляках, які загинули в боротьбі за Україну. Серед цих 128 наших земляків буде Сергій Севрюк і Владислав Дворик. Вони навічно будуть почесними громадянами нашої громади. Наші рятівники рятують людські життя своєю працею, своєю відданістю державі і справі щодня. Тому що важко уявити сьогодні життя кожного громадянина нашої області, України в цілому, без цієї служби, які самовіддано боронять наше населення від різних надзвичайних станів. Дарія Курнос, Олександр Мальников, новини, 33 канал. Доєдналися до вартових безпеки. У межі міській громаді запрацювала команда добровольців-рятувальників. Загін із 5 людей пройшов вишкіл у бойових умовах на місцях влучання російських ракет в об'єкти на території Хмельницької області. Вони допомагали ДСНСівцям ліквідовувати наслідки ворожих ударів. Згодом двоє з них працювали на Херсонщині після підриву росіянами Каховської ГЕС. Добровольці – це перші помічники, які приходять на допомогу професійним рятівникам. Це люди, які вже визнали, що вони не жаліти будуть ні сил, ні енергії, своїх знань для того, щоб в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації можна було швидко протидіяти ці проблеми. Справжні патріоти, справжні добровольці. Так тримати. Так тримати будуть. Один з пріоритетних завдань – це є розвиток таких підрозділів в територіальних громадах, які дійсно можуть залучатися до різного роду надзвичайних подій природного та техногенного характеру. В той час, коли професійна пожежна охорона займається заходами по ліквідації більш складніших і катастрофічних наслідків. І ще одна склала мандат. Депутатка Хмельницької міської ради Анна Маєвська вирішила достроково припинити свої повноваження. Від офіційних коментарів відмовилася, лише додала у зв'язку з сімейними обставинами. За попередньою інформацією, місце за виборчими списками може зайняти Андрій Квитко, місцевий бізнесмен. Раніше він уже був депутатом міськради. На підставі рішення міської ради ми приймаємо свої рішення. А там уже вступає в дію закон, вірніше, Виборчий кодекс України. 283-284 стаття. Порядок заміщення депутата. Є рішення Ради, ми не маємо права його не виконати. Встановлені терміни, якщо не помиляюсь, 5 днів, протягом 5 днів ми збираємо засідання, приймаємо рішення. Спочатку ми приймаємо рішення про визнання обраним наступного за черговістю депутата. Після того, як ми визнаємо обраним депутата, ми звертаємось до нього. Він зобов'язаний протягом 20 днів погодитись або не погодитись. Він пише відповідну заяву, подає відповідний перелік документів, там він невеликий, і тоді ми вже другу постанову приймаємо, що він дійсно визнаний депутатом, і я зобов'язаний на найближчій сесії, черговій, позачерговій, яка буде, на найближчій сесії оголосити, і тоді все. Наші повноваження закінчуються, і тоді він стає депутатом. У кіномистецтво занурилися і армії допомогли. У 4 містах України, а ще у Польщі, Німеччині і Таїланді стартував 6-й міжнародний фестиваль короткометражних фільмів «Бруківка». Цьогоріч у конкурсну і позаконкурсну програму увійшли 36 річок. У першу категорію потрапили 22 українські та 11 міжнародних. Кінофест має благодійний характер і на кожній із локацій збирають кошти для ЗСУ. Тут, у кінотеатрі «Скала» у місті Варендорф, в Німеччині відбувся один з головних вечорів 6-го міжнародного кінофестивалю «Бруківка», де спільними зусиллями ми змогли зібрати 400 євро, які ми передамо у Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО. І ці гроші буде спрямовано на допомогу людям, які постраждали від війни, а також на реабілітацію військових. Підтримуйте українське військо, не забувайте, завдяки кому ви можете спокійно сидіти вдома, відпочивати.
подорожувати. І де б ви не були, навіть якщо ви зараз перебуваєте за межами України, пам'ятайте, хто ви і звідки. Власне, детальніше про програму фестивалю та його учасників розпитаємо Андрія Зайця, організатора міжнародного кінофестивалю «Бруківка». Пане Андрію, вітаю вас. Не почула вітання. А, ні, це мені режисери кажуть, що зараз все буде, і зараз ми зможемо з вами. А ні, кажуть вже інше зовсім. Спробуйте, будь ласка, налаштувати звук. Чи чуєте ви нас? Я вас чую. І ми тепер вас чуємо. Мені здається, що трошки тихо, але сподіваюся, що наші глядачі будуть чути вас ліпше. Отож, пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, про те. У вас така дуже цікава географія. Це 4 міста в Україні, зокрема, Кам'янець-Подільський, який є тим містом, яке виростило Бруківку, фактично. Тут так в переносному значенні, зрозуміла річ, я кажу. Але є і так само і Польща, Німеччина, і, що цікаво, дуже Таїланд. Як ви взагалі залучали ось ці країни, і які міста безпосередньо обрали для того, аби показати короткий метр? Цього року, і все ж таки ми маємо проблеми із звуком. А в нас ще й зв'язком, мені здається, якісь проблеми є так само. Хочу, щоб мені режисери якось повідомили, що сталося, і чи можемо ми якось налаштувати, чи можемо спробувати зі звуком. Пане Андрію, чи чуєте ви нас? Я вас дуже добре. І мені здалося, що я теж. Мабуть, треба, щоб мікрофон був ближче, бо вловлює зум якісь звуки, які навколо, але вашого голосу, на жаль, не передає. Розкажіть нам про географію. Спробуємо якраз почути, як там Таїланд з'явився, чи в зв'язку там, не знаю, можливо, ви теж міжнародні таку дипломатію таку розвиваєте саме з цією країною, як нещодавно у нас нардеп намагався це робити. Я жартую, звісно, але розкажіть, будь ласка, про це, чому саме ці країни і ці міста? Це почалося з міста Варендорф, адже там буває командами кінофестивалями в Кам'янці-Подільському. І ми вирішили на початку року, що було б непогано провести невеличкий фестиваль в Німеччині, показати, поділитися новинками нового українського короткого метру, і ми запустили приймання робіт. Потім, коли ми оголосили те, що ми будемо проводити Бруківку в Німеччині, а не в Україні, до нас попросилися наші старі волонтери фестивалю з міста Боровари, і вони захотіли показати усю нашу програму, яку ми відберемо. Потім до нас приєдналося місто Одеса і Варшава, Польща, Український дім. Запропонували теж зробити покази українського кіно. І нам подався один із учасників, який щороку нам подає роботу. Він вже багато років працює і проживає в Азії, і наразі він проживає в місті Бангкок. Він подався на міжнародну програму, свій новий фільм знятий в Італії. І посилаючи роботу нам, заповнюючи анкету, він поспілкувався з британським продюсером, який відкрив в Таїланді, в Бангкоці, кіноклуб, кінотеатр. І щотижня вони показують різноманітну програму зі всього світу, і їм теж було цікаво показати для місцевого населення і усіх, хто ходить в їхній кіноклуб, українські нові короткі метри. І так вийшло, що те місто, і в кінці приєдналось місто Київ, і в нас вийшло 4 країни, 7 міст, і ми розділили цю програму індивідуально під кожне місто, під кожну країну. Тому так вийшло, що стартував кінофестиваль до Дня українського кіно 8 вересня. День українського кіно 9 вересня відзначався цього року в Україні. Потім у нас було Одеса, Бровари, Варендорф в Німеччині, потім Кам'янець-Подільський. І зараз ми дійшли до такого екватору, адже попереду повторні вечори в Броварах, в Варшаві. І далі 2 дні в Києві, і Київ і Таїланд – це будуть останні міста, де ми будемо показувати. І так співпало, що нам зручно, що ще місто Київ буде, адже нагородження ми проведемо там, бо більшість режисерів професійних коротких метрів, які подавалися, вони зараз працюють і проживають в місті Київ. І там теж члени нашої команди зараз працюють і проживають, тобто волонтери Бруківки по всьому світу. Тобто вони проведуть нагородження, покажемо всю програму і вже оголосимо гран-прі нашого кінофестивалю. То ви
вас не обиратиме в конкурсній безпосередньо програмі? Хто обиратиме переможців? Скільки їх буде? І знову ж таки, розуміємо, що є певні критерії, яким мусять відповідати, особливо мусять відповідати переможці. Чи це якесь новаторство, чи це, можливо, актуальність теми? Ми теж розуміємо, що велика частина, якраз чи не половина, здається, ви якраз так і казали раніше, про те, що чи не половина це присвячена саме війні в Україні робіт. Отож, розкажіть нам про критерії, які виставляєте до переможців. Почну з того, що на наш цьогорічний фестиваль було подано трішечки більше 200 робіт з 20 країн світу, і з України було подано близько 106 короткометражних фільмів. Було відібрано до національної програми 22 короткометражних фільма і до міжнародної конкурсної програми 11. Тобто два блока українського кіно по 11 фільмів і 11 фільмів міжнародної програми. Оцінювати ці роботи, оцінили, тобто вже ці роботи два паралельних журі, тобто ми запросили відомих українських діячів кіноіндустрії, тобто і журі з-за кордону, і дали їм можливість передивитися попередньо ці роботи онлайн з 12 серпня по 11 вересня, і зараз ми допрацьовуємо дипломи. До складу журі офіційно в нас війшли Ольга Бесмельницина, вона голова Української кіноакадемії, це Юлія Сінкевич, вона була генеральною продюсеркою Одеського кінофестивалю з 2012 по 2020 рік. І остання робота її, над якою вона працювала як продюсерка, це був фільм «Яніна», Яніни Соколової, на основі її життя. Потім до складу нашого журі війшла французька кінодіячка Анарель Мосрепова. Вона займається Каннським павільйоном і має невеличкий кінофестиваль в Каннах, незалежного кіно «Канне Севенс Арт Awards. І вона погодилася прийняти участь, передивитися всю нашу програму, що їй дуже сподобалося. Потім я просто Олександр... хочу уточнити, пане Андрію, так, це класно, що в журі насправді імениті, знамениті, не тільки українці, а глядачі мають якийсь вплив. Можливо, вони можуть ще сказати своє слово, чи ви будете на це реагувати? Бо чи це вже так, як в університеті? Ви кажете, дипломи вже замовлені, що означає, що б там вже не було, а переможці вже визначені. Насправді трішечки важкувато цього року. Якщо ми робили в 2018 році, в 2019 роках, коли фестиваль був локально в одному місці і всі роботи показувалися один за одним, тоді ми робили глядацькі голосування. Тобто робили анкети, робили там опитування глядачів. Цього разу ми розкидали трішечки програму, і так як багато країн, і міжнародна програма повністю показується за кордоном, а національна повністю в Україні, є певні критерії, які зазначали учасники. Тобто коли подавався професійний український фільм, тобто певні учасники заявляли, що, наприклад, вони не хочуть бачити прем'єру в Німеччині, тобто, бо в них буде окрема німецька прем'єра. Тобто глядачі нашого фестивалю не могли там певний фільм побачити. Те ж саме було по певних містам і певним локаціям, тобто в них заплановані якісь свої були покази, тобто і як для конкурсу їм підходить показувати фільм, але на певні локації ні. Тому і ми розділили так, щоб було це влаштовувало і учасникам, які подалися на наш фестиваль, і було під певні критерії глядачів. І, наприклад, Одеса, наші колеги в Одесі, які займалися організацією показу, вони просили нам трішки легші фільми дати, адже дуже багато внутрішньо переміщених осіб, переселенців і людей, які були під окупацією, які тимчасово проживають в Одесі. Їм було б важко дивитися кіно про війну, тобто особливо кіно зняти після початку повномасштабної війни, яке рефлексує на цьому всьому, ми давали більш веселе кіно, позитивне і комедії. Повністю ми національну програму показували в Варшаві, в Броварах і покажемо в цю п'ятницю і суботу в Києві. Але все ж таки ми вибрали журі кінокритиків України паралельне, яке теж дасть, адже вони можуть це оцінити повністю об'єктивно. Вони вже більшість цих робіт бачили, вони більшість цих робіт були учасниками національної кінопремії «Золота дзига» цього року і минулого року. І вони знають, як, яке кіно. І окремо від команди фестивалю ми давали відзнаки аматорам. Тобто
Мені ще цікаво, от від для команди фестивалю і вам особисто, чи визначилися ви із фаворитом, і чи можете сказати, хто це, зробити гарну рекламу, ну, хоча б для одного фільму? Я не можу це сказати, тому що це має бути таємниця до кінця. І, ну, 16-го числа ми оголосимо, і так, щоб було краще. Ви лише скажіть, ваша точка зору із точкою зору журі співпадає чи розходилася? Трішечки розходиться. Я сам як режисер-аматор, тобто як незалежного кіно, який не навчався знімати кіно і вже майже 15 років займаюся цією справою, тобто в мене є свої бали тим, хто теж це робить, тобто незалежно. А є фільми, які підтримувалися Українським культурним фондом, різними міжнародними грантовими програмами, підтримувалися Державним агентством з питань кіно України, отримали фінансування ще до повномасштабного вторгнення, тобто це великі професійні, великобюджетні короткі метри з відомими акторами. Вони виробилися по-своєму. А я дивлюся, все ж таки, креативність без бюджету, хто робить. Тому я залишуся при своєму слові до кінця, і наша команда по одному дивилася повністю фестивальна, і дві групи членів журі по-іншому. Але ми зробили бонус, тобто кращі відгуки, це відгуки соціальних мереж, які залишають глядачі. Плюс ми попросили всіх учасників, які не можуть прийти на локації, записати відеозвернення до глядачів. І в нас все супроводжується відеозверненням команд фільмів. І було зручно те, що було багато локацій, адже, наприклад, до Хмельницького, до Кам'янця-Подільського трішечки важко зараз доїхати там з Києва, тобто чи з центральної України, з південних областей. І в місто Одеса, наприклад, прийшли наші учасники, які проживали в Херсоні, або, тобто, на сході, які тимчасово переселені. А ми зрозуміли, пане Андрію. Так, будемо вже слідкувати за тим, хто ж все таки отримає нагороду. Вам дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю нашим глядачам, що із Андрієм Зайцем, із організатором безпосередньо міжнародного кінофестивалю «Бруківка», щойно говорили. Курка із паприкою, смажена риба та мафіни. У Хмельницькому відбувся саміт, присвячений реформі шкільних їдалень. Представники громад, керівництво області та Національної асоціації громадського харчування обговорили урізноманітнення меню учнів, модернізацію харчоблоків та навчання кухарів. Які новації відбудуться найближчим часом, розповість моя колега. Юля кебаб, мафіни, рулет. Пані Зінаїда – шеф-кухарка у Хмельницькій початковій школі номер 1. Нині на сніданок школярам подавала гречку, куряче філе з паприкою, помідори, хліб та зелений чай. А уже на обід у них була смажена риба. Меню складала за рекомендаціями Євгена Клопотенка. Дитини алергія на рибу. Значить, ми йому щось друге даємо. М'ясо, припустимо, з курки. Так, є багато ще дітей, еклюзія, які теж є, не їдять. То ми щось готуємо вже друге їм. Реформа шкільного харчування в Україні стартувала ще 2021-го. На лютневому саміті цього року ініціаторка новацій, перша леді України Олена Зеленська, презентувала нову п'ятирічну програму. Нині її обговорили у Хмельницькому. На даний момент ми маємо стратегію до 2027 року. Ця стратегія будується на 4 основних постулатах, на 4 стратегічних цілях. Перша з яких – це спроможність органів місцевого самоврядування реалізовувати реформу. А це фінансова спроможність, а також їхня інституційна спроможність. Хмельницька область – одна з перших. Тобто у нас відбулись тільки перші 4 форуми, наступні 6 заплановані, і це в перших рядах Хмельницька область. У межах цієї програми на Хмельниччині незабаром відкриють кулінарний хаб, де навчатимуть кухарів готувати їжу для школярів за сучасною рецептурою. Крім того, область стала учасницею проєкту продовольчої програми ООН. 37 закладів освіти отримуватимуть повне відшкодування за харчування дітей перших четвертих класів. У нас в Хмельницькій області вже модернізовано багато харчоблоків. Дуже велика увага приділяється, перш за все, опорним школам, де кількість дітей становить більше 200. І, відповідно, новий сучасний харчоблок з гарним обладнанням забезпечує гарне харчування дітей. Серед інших важливих питань – модернізація харчоблоків. Наприклад, у Хмельницькій початковій школі номер 1 уже є такий. Завдяки сучасному обладнанню можуть і супи варити, і мафіни.
маффіни пекти. Щочотири тижні коригують меню відповідно до сезонних овочів та фруктів. Враховують і смакові вподобання учнів. Ведуть бесіди з батьками і відповідно змінюють раціон. Робимо акцент на наших овочах і фруктах, не орієнтуємося на заморські, тому що все те, що потрапляє на наш стіл з нашої рідної України, це саме те, що потрібно для здоров'я дітей. З нових страв апробовуємо. Пробуємо, ну і дивимося на вподобання дітей, як вони сприймуть. Наразі 14% закладів області вже перейшли на нову систему харчування, тобто використовують сучасні методи, зокрема кейтеринг. Є громади передові, які вже мають сьогодні, вони навіть будуть представляти свої проекти, які мають вже напрацювання. Це Староконстантинів, досить гарний проект. Вони розпочинають кейтерингове харчування. Кам'янець-Подільський непогано, Хмельницьке місто теж на високому рівні. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал. Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. І обов'язково підписуйтеся на оновлення. До зустрічі уже завтра.